Від 33 до 107 тисяч гривень у Раді зібралися змінити зарплати військовим. Що пропонують? У Раді пропонують змінити заробітні плати військовослужбовцям. Група народних депутатів подала до парламенту законопроєкт номер 9315 травня поточного року щодо зміни заробітних плат українським військовослужбовцям. Зокрема, пропонується визначити умови надання додаткової винагороди військовим залежно від розміру мінімальної заробітної плати. Згідно із законопроєктом на період дії воєнного стану встановити такі доплати, у розмірі не менше ніж 16 мінімальних зарплат, що приблизно 107 січ гривень військовим, які беруть участь у бойових діях. Зокрема, під час ведення бойових дій на лінії бойового зіткнення із супротивником на глибину виконання завдань військовою частиною першого ешелону оборони чи батальйону. Не менше ніж 9 мінімальних зарплат, що приблизно 60 тисяч триста гривень для військових, які виконують завдання у складі органів військового управління, штабу угруповання військ або тактичної групи до пункту управління оперативно-стратегічного угрупування військ. Не менше п'ятьох мінімальних зарплат, що становить 33 500 гривень військовослужбовцям, які виконують завдання згідно з указами у складі сил оборони України пунктами управління Генштабу Збройних сил України, включно з тими, які виконують завдання щодо протиповітряного прикриття та наземної оборони критично важливих об'єктів інфраструктури. Військовослужбовці, відправлені у встановленому порядку до складу військових адміністрацій у районах ведення бойових дій для виконання завдань, пропонується передбачити виплату додаткової винагороди у розмірі не менше п'яти мінімальних зарплат. Автори документа пропонують, щоб такі виплати додаткової винагороди тривали протягом трьох місяців після завершення всіх вищевикладених підстав.